Так. Всім привіт, друзі, з вами Олексійчик. Так, подождіть трошки. Я хочу подивитися, чи я удалив там відео. Я, виходить, щоб не засирати пам'ять на планшеті, я просто удаляю ці відео. Я просто удаляю відео, щоб не засирати пам'ять. Заходимо в Майн. Це вже яка там 4-та часть? Да, 4-та. Тільки в мене з вебкою проблеми. Так що з вебкою, мені кажеться, я не дуже зможу гуляти. Мені хорошо, що в мене телефон не побився. Бо в мене ось, щас покажу вам. Вон який телефон. Ось цей телефон, з якого я записував. Ось це він. То, коротше, він лежав на кроваті з планшетом. І Діма як його візьме і кине, то він ще впав екраном вниз. Хорошо, що працює. А все, я тут трохи подобавляв. І ще ось тут я вже заповнив. Тут диски я вже. І все. Так, що там наші песики? Нічого? О, вже мелкий вирос. Лінда, Маркус і Рокі. О! А ну? О! Як виважить нікнейми собаки чи кота, чи якогось моба, просто треба його зажати і все, нікнейм появиться. Все. Так, це наші стойки. А, ось ще мелкий. Пончик. Можна буде... Так. Мені вже бісить це. Так що я вже поставлю ступеньку. Кстати, можемо коли... Кстати, як поставити ступеньку вверх ногами? Просто на блоку чи на самої біля ступеньки зажимаєте зверху вверх ногами. Знизу. Правильно, поняли? Ось це я сам це можу робити. Хоча я навіть це не знав. Ось тут у нас світ. Давайте ще тут. О, ідея! Можна буде зілля заповнити в одної. Але я це мод зроблю сам, бо це взагалі на ігру займе багато... На запись займе багато часу. А як ви знаєте, я не записую відео по 15 хвилин. А на планшеті мені ще й 11. Мені треба вже не обліковий запис. Мені треба вже номер вводити. А як говориться, мій основний номер, він заблокірований. У мене сімка заблокірована. Ось це я вроді би ж сам коли записував. Ну, мене поміняло. Алло, а як мені? Мені що, все по новій писати? Я не хочу по новій. Все, портал. А собачки бывают. Так, можно с кем-то прогуляться. Так, давайте. Так, що нам зробити?
О, маяк можна зробити зверху. Да зачем? Одни только одни неприятности. Ну, не всегда. Хорошо, когда у тебя в кармане что-то звенит. Давайте, знаєте, який буде? Мого любимого кольора. Ви знаєте. Ну, може, хтось не знає, я не пам'ятаю, чи я говорив, чи ні. Це зелений чи салатовий колір. Ну і ще синій, жовтий, голубий, чорний і червоний. Ну, думаю, вже з цими ви поняли кольорами, і що вони означають. Ви почули? Там сказали, не поняв. Та мені якось ці три богатирі, коли дивляться, не дуже нравиться це. А чого він не робиться? Как найти сокровище морского царя? Так. Я що, блін, щось неправильно зробив, чи мені його по новій вистроїть. От, блін. Ладно. Сейчас починим це все. Не. Ідея, можна на в деяких сундуках руду. Вот, здесь все подробно написано. И потом, чем меньше народу знает, где лежат наши деньги, тем больше их останется. Мы же доверяем друг другу. Ну что ж, получается залога. Как в молодости. Да будет. Пусть туда-сюда, крест даже не хватится. Ага, так. Окей, давайте заполним его. Добрее. Добрее. Засветить. Засветим. О, работает. Давайте ще зеленим кольором. Ось такий. Поставимо. Я каша. Каша свіч. Чи я неправильно? Чи це треба на сам бок? Так, shift. Ой. Все. А тепер дивіться, я зараз заходжу. І дивіться. Піднімаю, коли я ось так лечу, як будто це якийсь кудись ти летиш в всяких відео там. І виходить, закривається, і ти десь в другому місці спавнишся.
Так, давайте можна зробити скрін. Картошка. Идем, идем. О, все, скрін є. Для фотки на відео. Як ви знаєте, то я вже роблю фотки на відео. Я говорю, зачем нам 20 мешков картошки? Ох. Окей, всем пока, я думаю, подпишись, поставь лайк, можешь комментарий, можешь колокольчик, чтобы не пропустить видео.